Всем привет! Моя кочечка сідає. Я купляла курчат в том году. И попався цыпленок один черного цвета. Мне понравился він, и я взяла. Оказалось, это кочечка наша. И она начала квактать, уже 3 дня сидить. Там, где кури несутся, не встає. Ну, вона сідає на яйця. Я решила їй підсипати яйця. Під курицю в основному підсипають де-то 21 яйцо. Боже, непарне число всіда. Це мене так учила моя бабушка. Ну, ця куриця, вона сама по собі маленька. І 21 яйцо, воно просто, вона не зможе його обігріти, оці всі яйця. І я вибрала свої яйця, положу під неї 17 штук. Сюда. Сидеть будет она тут у нас отдельно в сарай пускай, пока есть. Я сейчас положу. Потому что там куры, ей же не дадут сидеть. И не стимучи продачи под ней яйца. Я не проверяла яйца. У меня нема чем проверять. Ну, села кочечка, то хай сидить. У мене 2 петуха, вони хорошо курей топчуть, як то кажуть. Яйця, вроді би, повинні бути оплодотворені. Покупати яйця я не буду, чужі. Сейчас она сама. Тихенько. Она сама сейчас усядется. Поставим ей тут водичку, корм. Но сутки такого она будет закрыта под ящиком. Потом ящик откроем. Цей сарай будет полностью закрыт, чтобы ей тут никто не мешал. И она будет сама вставать, есть, пить, когда захочет. Может высадить. Та будуть цыплятка у нас. Кажуть, що кури, які куплені цыплятами з інкубатора, вони не сідають. Ну, у нас в тому году сідала куриця. Вона теж була куплена, ця інкубаторська, теж вивела. І так само і ця інкубаторська. Теж подивимося. Ну, заквахтала, захотіла сісти на яйця. Хай сидить. Нести вона яйця все одно не буде. Тільки сидітиме, буде кудати. Так, може, хоч якесь цепля появиться в нас. Всем здрасте. Мама сегодня на рынке. Мне надо открыть квочу. Тихо балакаю, боюсь, чтобы не спугнуть ее, мало ли. Вчера посадила. Будем надеяться, что она сидит, как положено. И будет у нас цыплятка. Умничка, вона сидить. Сидить, не встає.
Ми її налили воно водички, корму дали, все. Тепер хай кушає. Чорнушечка, я на неї кажу, бо вона одна така з усього виводка. Як то кажуть, курочка в штанах. В неї лапки такі лохматі-лохматі. Тільки проблема в цих лапках, що коли, допустим, дощ, ми випускали їх осінь, випускаємо осінь, зіма, випускаємо на город, на навоз гребтися. В неї на оцих перишках пушистих, лапках, штанішках, образуються катушки від грязі. Ну, насобирує, бо ходить туди-сюди, гуляє. То я взяла ці катушки і обрізала їй, прям, ну, перишка, тобто, ці, пообрізала, лапки прочистила. Вона, бідна, єлі та тягала їх на собі. Начала й прихрамувала, хоча молода вона. Ну, тяжесть у цих катушок, що собрались на її пір'ях. Обрізала, і почому-то перышки перестали рости, і лапки голі у неї. Тепер голі лапки. Вона перестала хромати, почала навіть вообще замечательно вилазити, насідало, сідати. А то неслася, де попало, видно, не могла, не знаю, під тяжестю, хоча сказати, що там прям кізяки наліплені, чи там грязь наліплена, ні. Ну, важко їй було ходити, видно, лишній вес. Ну, обрізала, і тепер вона молодець у нас, квочечка, чернушечка. Сидить, не встає, ну все, я пішла, не буду її тормошить. Погано, правда, видно, тут світ трошки не туди падає в сарай. Нечітка картинка, так що ізвиняюсь. Головне, що відкрила. Указання мами ісполнила. Ні, ну я б її підкрила по-любому би, тому що вона сутки посиділа якраз. На яйцях під себе підгребла, воно збоку сидить, садили посередині. Вона під себе яєчка підгребла і тепер з краю сидить. Ну і все. Я з вами прощаюсь, пішла робити роботу по хазяйству. Thank you.